Незалежність – це свобода, це право вибору. Це рідні, це друзі, це побратими. Це вільність народу, відданість народу, відданість армії. Якщо вони будуть відчувати, що ви їх там підтримуєте, і вони будуть тут за вас робити те, для чого ми сюди прийшли. Кожен день треба працювати, допомагати хлопцям, нам, медикам. Життя – це свобода. Незалежність – це свобода. Україна понад усе.